вітання усім, хто щойно приєднався до нашого каналу. У прямому ефірі спеціальний вечірній випуск «Харків онлайн». В студії працює Юлія Полтавець. «Харків вечір» сьогодні приурочений до Дня боротьби за права кримсько-татарського народу. Ми поринемо в історію самобутніх караїмів, дізнаємось, що ж спільного між Харковом та Кримом і як наше суспільство сьогодні сприймає Крим. Докладніше про це – гості студії, яких я задоволенням представляю, Вікторія Склярова, координатор Українського клубу Слобідчини і Товариства друзів Криму, Олександр Дзюба, історик, голова Харківської караїмської релігійної громади, Олексій Скорик, заступник голови Харківської караїмської релігійної громади, Сергій Ушаков, лікар за фахом, поет за покликанням, Євген Бондаренко, громадський активіст, Ілінур Таймазов, студент Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Я вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час та можливість завітати. Дякую, що запросили. Пані Вікторія, мабуть, дійсно традиційно ми вже розпочинаємо з вас. Поговоримо про Товариство друзів Криму. Власне, це ініціатива, яка була створена лише нещодавно, так? Лише 2 місяці тому. Так. Прошу вас докладніше розкажіть про це. Ну, насправді, 2 місяці тому до нас, до Харківського Євромайдану, звернувся Ростислав Сірик, програміст харківський, з проханням якось нам підтримати кримчан. Цю естафету йому передав учасник нашого Євромайдану Руслан Скляров, який нині в АТО. Руслан попросив, щоб ми не забували кримчан. Він дуже часто їздив туди і ще взимку 2013 року дуже часто нам розповідав, що нам треба підтримати кримчан. Але ми не розуміли, наскільки це небезпечно взагалі. І ось маємо те, що маємо, на жаль. І ось після того, як до нас звернувся і Руслан, і Ростислав, ми почали з ними про таку невеличку акцію, яка називалася «Харків пам'ятає Крим». Протягом тижня окупації Криму, ми щодня розповідали про події, які відбувалися рік тому. Наприклад, ми розповідали про те, як кримські татари передавали буханці хлібу і підтримували наші заблоковані частини. Ми розповідали, як Мамчур вийшов зі своїми бійцями, з прапорами України проти озброєних російських солдат, і ті солдати змушені були розійтися. І багато героїчних і трагічних сторінок розповідали ми в соціальних мережах про те, що відбулося рік тому. І також дуже гарна подія, коли харків'яни зустрічали біля пам'ятника Шевченка матросів, тральщика Черкаси, останнього корабля, який не здавався російським військам, російським окупантам Криму. І ось з цього часу ми почали більше дізнаватися про те, чим ми можемо допомогти кримчанам. І ми провели велику акцію, яка називається тиждень по тому, яка називалася «Харків Криму». Ми записали велике звернення всіх харків'ян, абсолютно незалежно від того, які їхні погляди, записали звернення до всіх кримчан, до кримського народу, який вже тут, який депортований фактично був, добровільно депортований, бо не погодився жити в окупованому Криму. До тих кримчан, які залишилися, які підтримують Україну. І навіть до тих кримчан, які там вже отримують великі пенсії, які там начебто вже голосували на референдумі за від'єднання Криму. Тобто це було звернення дуже привітне, мирне до всіх. Воно вже тут транслювалося на обласному телебаченні. І я думаю, що в одній з наступних передач ми ще раз його вам покажемо. Це невеличкий ролик, який починається словами 5-річної дівчинки з Криму. Я передаю вітання, каже вона, своїм друзям в Бахчисараї і в Севастополі. Ось це була донечка нашої Зарєми Османової, нашої кримської татарочки, яка приїхала сюди, вона як політичний біженець, можна сказати, у нас тут вже в Україні, бо не погодилася жити там. І ось ми таке провели. І тепер хочеться далі показати нашим харків'янам про наступну трагічну подію в історії Криму, в історії кримсько-татарського народу. Я про цю подію дізналася зовсім випадково 5 років тому з газети «День». Ось побачила там таку фоторепродукцію такої ось картини.
цю картину, це картина роботи кримсько-татарського художника, і вона відображує дуже трагічну сторінку. Це в 1944 році, коли депортували корінні народи Криму, кримських татар насамперед, забули депортувати три села, які знаходилися на Арбатській косі. І люди з цих трьох сіл залишилися живими. І ось що сталося далі. Коли вже Берія доповів Сталіну про те, що всіх депортували, всіх вивезли кримчан, то він вирішив, а що з цими трьома селами? Він довідався, що там люди ще є. І тоді було таке рішення. Людей завантажили на баржу, вивезли цю баржу за допомогою корабля на середину Азовського моря, і там затопили і баржу, і той корабель, який їх віз. Тобто затопили всіх, щоб не було свідків. Про це наш харківський драматург, харківський письменник Олексій Чугай написав чудову п'єсу, яка називається «Кримські русалки», про те, як репресували не лише кримських татар, а також і болгар, і греків, корінних мешканців Кримського півострова. І це дуже-дуже важлива сторінка, яку нам потрібно всім знати. І ось саме для того, щоб нагадати харків'янам, а тим, хто не знає, про це розповісти, ми вирішили провести з Олександром Дзюбою, який є головою кримської спільноти, провести велику освітню подорож-дослідження, яке називається «Харківський Крим». І саме цей день, 17 травня, ми присвятили Криму. І ми його назвали «День Криму в Харкові». Ми – це якраз ось наше товариство друзів Криму, до якого входить і пан Сергій Ушаков, який якраз виступав на нашому тому вічі, де ми звернення записали до кримчан, виступав з чудовими поезіями. От, сьогодні їх почуємо, до речі, поезії, Сергій. Добре. От і до цього товариства увійшов Олександр Дзюба і пан Олексій, і також Ростислав Сірик і Олексій Штевчук – це програмісти харківські, як вони кажуть, програмери. От вони теж підтримують кримчан, і дуже-дуже дякую всім, кожному, хто прилучився до нас, і кожній людині, котра потім ще до нас приєднається. Бо це дійсно варто нам показати, підставити плече, простягнути руку підтримки тим кримчанам, які до нас приїхали, які не хочуть мешкати в окупованій місцині, і тим, хто ще залишився, а залишилися дуже багато людей, які прозрівають, які кажуть, не треба нам ці високі пенсії, а ми хочемо вільно жити, ми хочемо мирного Криму, хочемо Криму, наповненого відпочиваючими, а не такого, як військова база, який нині він будується. Тому ми просто хочемо з кримчанами зберігати культурні і духовні зв'язки. Ось так. Пані Вікторія, вас доповнить, я думаю, Олександр і Олексій. Вони більш докладно розкажуть так, про самобутність кримського народу, про релігійні традиції, можливо, так. Так, Крим називають дійсно такою землею легенд, землею стародавньою, землею, де, власне, починалася історія нашої країни. І це не є перебільшення. Досить сказати, що найдавніші поселення, наприклад, греків на Кримському півострові датуються 6 століттям до нашої ери. Тобто, коли відбувалося переселення з Елади, коли відбувалося переселення з грецьких островів, з островів Егейського моря до наших чорноморських. Вчора, наприклад, був такий у місті фестиваль національних культур. Проводила адміністрація наша, фестиваль національних культур, і там був колектив греків. Власне кажучи, там навіть були танці, от танці, які називаються пропонтійські, пропонтійські греки. Понт – це є понтевкцінські грецькою мовою, це є Чорне море. Наше Чорне море, яке караїми та кримські татари називають Кара-Деніс, тобто Чорне море, а власне древні греки називали Понтевкцінський. І слід сказати, що важливо підкреслити, що нам варто просто приділяти більше уваги нашій історичній спадщині. Тоді розвіється і розпадеться багато міфів, багато недостовірної інформації, яка обертається, використовується там з пропагандистською метою, там ще з якимись там підставами щодо корінних народів Криму. Ну, зараз наближається, от вже сказала Вікторія, сумна така трагічна дуже дата в історії нашого Криму. Це
18 травня день, який називається Сюргенлік, тобто день виселення, день депортації кримсько-татарського народу. І це є дійсно однією з найбільших таких трагедій у 20 столітті, які пережив наш багатостраждальний Крим. У зв'язку з цим хотілося одразу розвіяти кілька міфів, які побутують довкола власне цього переселеного народу, який зазнав таких страшних випробувань у минулому вже 20 столітті. Наприклад, закидають кримським татарам, що ніби вони там були колаборантами, вони не захищали Радянський Союз, тому власне відбулося оце виселення кримсько-татарського народу. Давайте мовою цифр подивимося, чи дійсно це є так, чи є зовсім навпаки. Наприклад, у Другій світовій війні брали участь 60 тисяч кримських татар. З них 36 тисяч загинули, тобто більше половини тих, що брали участь на фронтах Другої світової війни, є загиблі. 17 тисяч були у партизанському русі, це тільки кримські татари. 20 тисяч кримських татар були угнані фашистами до Німеччини під час окупації. Досить промовиста цифра, що, наприклад, 20 кримських татар є героями Радянського Союзу. 4 з них двічі героями Радянського Союзу є. 13 чоловік є кавалерами орденів 2-3 ступенів, тобто це високі дуже відзнаки. Двоє повні кавалери ордена Слави, це дуже поважний такий потужний орден часів Другої світової війни. І про цей народ казати, що вони не захищали свою батьківщину, що вони є там колаборантами або співпрацювали, це по меншій мірі є таким політичним пересмикуванням фактів, яке скероване на те, щоб спотворити історичну пам'ять і історичну правду. Депортація розпочалася вранці 18 травня 1944 року. Весь народ був звинувачений у зраді, звинувачений у тому, що він зрадив Радянський Союз і підтримав гітлерівські війська. Закінчилася вона вже за кілька днів, 20 травня. За цей час було виселено майже 200 тисяч людей, точніше 194 тисячі було виселено, тобто величезна кількість мешканців, величезна, можна собі уявити, 200 тисяч людей. Але на цьому випробування не закінчилося. Цих людей кинули у зовсім непристосовані умови, у степ, досить сказати, що 46% кримських татар загинули в межах, у тих краях, куди вони були виселені, протягом тільки 2 років, 44-45, від голоду, від хвороб, власне, багато загинуло дорогою. Більшість з них були виселені до Узбекистану, були також до Казахстану переселенці, та до Уралу, Костромської області і так далі. Один з таких неправдивих закидів на адресу кримських татар є, що кримські татари не були корінним народом Криму, або були якимись зайдами, або не мають історичної спадщини у Криму. Звісно, це є неправда. Навіть коли радянські пропагандисти казали, що кримські татари прийшли з монголо-татарськими військами, то це вже є 13 століття, тобто це часи існування Київської Русі, можна собі уявити. Вже на 44-й рік, вже 7 віків, кримські татари жили це була їхня батьківщина. Ну, для порівняння, такої держави, як Росія, у 13 столітті взагалі не існувало, і російський народ також ще не склався як народ. Далі треба сказати, що кримські татари не є приходнями з 13 століття. Це є нащадки найдавнішого населення Кримського півострова. Досить перечислити, навіть якщо перечисляти зараз всі народи, які взяли участь у етногенезі, тобто походженню, розвитку кримських татар, то це буде величезний такий список, величезний реєстр з кількох десятків народів, племен. Ну, досить назвати таврів, скіфів, сарматів, аланів, давніх греків, готів, генуезців навіть, які також вливалися у серед нащадків є кримських татар. Наприклад, було таке село, воно зараз відоме на картах, на мапах як Соколине, а мовою кримських татар воно називається Коккьос, тобто блакитне око. Так от, чому воно так називається, своїй назві це поселення завдячує тому, що там жили нащадки готів, блакитноокі,
русяві. І до 44-го року, власне кажучи, вони там і жили, аж до переселення. Тобто кримсько-татарський народ є корінним народом Криму, етногенез якого відбувався на теренах Криму, і який є, звичайно, у своїй хаті в Криму, а не десь. І ще важливо сказати, що у корінних народів Криму, у кримських татар, у караїмів, у кримчаків, ще один дуже маленький, невеличкий народ, власне, немає іншої батьківщини, окрім України. Україна – це єдина батьківщина, український Крим – це єдина батьківщина цих народів. І, звісно, історія України і історія цих народів досить щільно пов'язані між собою. Взагалі, кримські караїми, треба сказати, що були ледь не першими, хто сповідував монотеїстичну релігію, які прибули на терени сучасної України. У першому столітті нашої ери, принаймні, вже можна говорити про проникнення цієї найдавнішої такої версії іудаїзму до Кримського півострова. І, власне, перші, хто приніс там біблійні знання саме на терени України, були предки кримських караїмів, які оселилися у Криму. Цьому є археологічні численні свідчення. Наприклад, найдавніший надгробок на Караїмському цвинтарі, який називається Йосафатова долина, це біля Чуфут-Кале, міста Печерного Чуфут-Кале поблизу Бахчисараю, він датується 6-м роком першого століття нашої ери. Тобто у першому столітті вже були, власне, для порівняння, тоді ще не було християнства, тоді ще не було ісламу, тоді ще був лише монотеїзм, представлений власне іудейською вірою. І в Криму вже у цей час оселилися ці люди. У першому-другому століттях відомі пам'ятники, надгробки, епітафії з Керченського півострова, з Пантікапея, які теж відносяться до, власне, іудаїзму. В наш час важливе значення надається освіті. Харків недарма називають містом освіти, науки, культури. Тут є найбільша кількість вищих навчальних закладів. Але мало хто, мабуть, знає, що перший вищий навчальний заклад в Україні, він також був заснований у Криму. Це було медресе, духовний заклад, медресе міста Солхат або Старий Крим, зараз відоме своєю назвою. Він був заснований близько 1300 року, тобто на початку 14 століття. Для порівняння, Харківський національний університет був заснований 1805 року. Львівський університет, який вважається найстаршим в Україні, був заснований у 17-му, наприкінці 17 століття. За століття до цього була Острозька академія відома, але ще за кількасот років до цього було, власне, засноване оце медресе. І чому там навчали? Що це був за навчальний заклад? Це був навчальний заклад. Там навчали письму, читанню, якихось, взагалі, елементарних речей, так, читати, рахувати. Тобто всі ці речі, які важливо знати про тойчасний, сучасний світ, тойчасний обсяг знань, які люди могли, власне, собі дозволити, цьому навчали у цьому медресе. Звичайно, там навчали і богослов'ю, Корану, і таким от речам. Існували мідраші у караїмів при Кенасі, найдавнішій, яка є в Україні, Кенаса. Кенаса – це синагога караїмська 14 століття. Був також при ній мідраш, де навчали хлопців, навчали торі, навчали письму, читанню, навчали наукам, власне. Такі от були навчальні заклади у Криму. Слід сказати, що з нашим містом також щільно пов'язана історія корінних народів Криму. Можна багато розповідати про Крим, але розкажемо про наше місто, як корінні народи Криму пов'язані з нашим Харковом. Можливо, ваш колега доповнить вашу розповідь. Мені є завжди, що доповнити. У мене немножко другая спеціалізація. Я хотіла сказати, що про цей трагічний момент є дуже чудовий фільм, і я дуже раджу нашим глядачам, якщо ви не бачили цей фільм «Хайтарма», то це обов'язково варто подивитись. Це епічна велика картина саме про виселення кримських татар, яке відбулося в 44-му році. Будь ласка, Олексій, перепрошую. Мені завжди є щось сказати. Я в Кримській учені займаюся дуже простим ділом. Я роблю так, щоб вивчення писання було, як це сказати, в радість. Тому що є такі стереотипи, що коли вивчають писання,
то это что-то такое, знаете, скучное, чопорное и так далее. Да, поэтому... ты не можно зацікавити да, цим, так? Да, поэтому моя задача в том, чтобы был живой диалог, чтобы люди выносили из этого что-то очень полезное. И добавить что хочу к тому, что сказал наш Газан. У караимов есть такая вот, не знаю, традиция, что либо они избирают военную службу, либо они занимаются преподавательской деятельностью. И в городе Харькове огромное количество людей, которые что-то сделали для города. Но сразу возникает вот на уме Бекетов, или Бекетов, как лучше сказать. Все-таки Бекетов, да? Он сделал, он дом ученых построил, дом Алчевских, что еще там? Дом физкультуры был, Сумская 14, радиотехникум на Сумской, это тоже его работа. Кое-кто из караимов организовал у нас, как это сказать, водоканал Трес, да? Да, ну, что-то в этом роде. Да. Это уже мы під час экскурсии довідуємо. Кто-то из караимов организовал табачную фабрику. Вот, и очень-очень много интересного. Ну, слід сказати, що Олексій от почав розповідати про харківських караїмів. У Бекетова, ну, сам Олексій Бекетов не був караїмом, але його нащадки так вже сталося і склалося, породичалися от з караїмським народом. Але серед караїмів Харкова також є чимало видатних особистостей, видатних імен. Досить назвати Даніла Черкеса, який збудував міську каналізацію, міський водогін, і його, власне, запросила міська управа ще до революції, аби він от збудував ці об'єкти інфраструктури нашого міста, те, без чого не можна, власне, обійтися в цивілізованому світі. Він викладав тривалий час у політехнічному університеті, технологічному університеті. Ще потім тривалий час по його навчальних посібниках вчилися покоління студентів. Він також і кілька мостів звів, тобто залишив величезну історичну спадщину. Будинок, де він жив, взагалі це такий арт-об'єкт, який дуже залюбки малюють митці. От там сидять от студенти або вже більш зрілі митці, вони малюють цей мальовничий, ніби середньовічний замок на вулиці Демченка, яка до революції називалася Дівоча вулиця. Це ще стосується Черкеса. Можна назвати таке ім'я, ну, багато, власне, знає у нас театр музичної комедії в нашому місті, але менше народу, на жаль, знає ім'я його організатора – Михайло Авах. Караїм за національністю, драматург. Навіть зараз, ідучи вулицею Карла Маркса і дивлячись на афішу цього театру, можна зауважити його ім'я серед авторів цих вистав, які зараз там ставляться. Ну, можна навіть назвати найбільш знаний, мабуть, найбільш знаний його спектакль – це «Весілля у Малінівці». Він написав лібретто разом з Леонідом Юхвідом до цього спектаклю. І, власне, у 20-ті роки на сцені цього театру була ця вистава поставлена, а згодом за нею був знятий відомий радянський мюзикл, радянський такий от музичний фільм, який став культовим, мабуть, на всьому просторі колишнього Радянського Союзу. Можна назвати першу жінку-викладача професора хімії у Харківському університеті Естер Скіївна Крим. Її брат Віктор Крим також викладав на хімічному факультеті, був хіміком. Можна назвати нашого сучасника, який, на жаль, зараз вже нас покинув, Валентина Гавриловича Капона Іванова, який ледь не єдиний у світі писав сучасну караїмську музику. Працював у різних музичних жанрах, є заслуженим діячем культури України, був, на жаль, важко про нього в минулому часі казати. На тому ж хімічному факультеті викладав досить, на щастя, живий наш караїм Юрій Суров, який є, от раніше казали, що про конфлікт, такий традиційний конфлікт між фізиками і ліриками, він чудово сполучає у своїй натурі хіміка і лірика. Він є автором, крім того, що він кандидатом хімічних наук, він є також автором чудових поезій про караїмів, про жінок, про природу, про кицьок, ну, власне, багато-багато про що. Слід сказати, що, ну, досить про караїмів, поговоримо про ще один такий народ, який жив також у Харкові, але, на жаль, в меншому числі, це є кримські татари. Мабуть, найвідоміший кримський татарин, який жив у нашому місті, це є Олександр Муратов, відомий кінорежисер, от його портрет. Олександр Муратов, він є кінорежисером. Він зняв
стрічку під назвою «Татарський триптих» за мотивами татарського циклу оповідань Михайла Коцюбинського. Мало хто знає, що Михайло Коцюбинський, український відомий письменник, писав не лише на теми української етнографії, там, українських звичаїв, про гуцулів, про Карпати. Він ще писав і про корінні народи Криму, про кримських татар, про побут, про життя, про звичаї. І в нього є кілька розказів кримського циклу, який якраз от був екранізований кінорежисером Олександром Муратовим. Він також жив у нашому місті, у відомому будинку «Слова», який є на вулиці Культури. І в нього, власне кажучи, харківське коріння. Це дуже приємно. І цей портрет, який ви бачили, шановні глядачі, він якраз роботи Сергія Параджанова, його доброго товариша Сергія Муратова. І фільми, його фільми, просто зайдіть в Вікіпедію, подивіться його фільмографію. Там є і о художниках, об очікістах, там є просто дуже чудові сюжети про діячів української культури. Дякую. Я перепрошую, у нас ще є учасники. Дійсно? Я хочу дійсно, щоб всі могли, мали змогу висловитися. І я надаю слово Сергію. Я знаю, що саме в продовження, скажімо так, нашої мистецької поезії, так, дійсно нашого культурної нашої розмови. Я знаю, що ви підготували свої поезії, так, ви написали, так. І саме на заході, який буде 17 травня, але я знаю, що ви також для нас сьогодні щось підготували, так? Да, ну я хотів два слова додати, от в продовження теми вічних цінностей. В Біблії сказано, що самое слабое окажется самым, самое сильное окажется самым слабым, а самое слабое будет самым сильным. Это, конечно, слова, адресованные к духу, к правде. И я думаю, вот это главное, что я хотел бы сказать об оккупации Крыма. Прежде чем читать свои стихотворения, несколько стихотворений из поэтического цикла «Путешествие дилетанта», я хотел бы прочесть стихотворение, что мне очень важно подчеркнуть, московского знаменитого поэта и барда Юрия Лореса, который он написал вот совсем недавно. Эпиграф к этому стихотворению из Александра Галича «Сосны, гордые стражи там, над Балтикой пенной, ваши врете, не ваши, это сосны Шопена. Все дороги ведут в Рим, и плохие, и хорошие. И не надо врать, что этот ваш Крым, это Крым Волошина. Шхуна с волнами спорит, Черного и Азовского. Это не ваше море, это моря Айвазовского. Если читать карту, а не глазеть в витрину, это не ваша Ялта, это Зурбаган Грина. Ночью или в грозу, не принимая плоского, это не ваш Гурзуф Пастернака и Заболоцкого. Чести у нечисти нет, совесть всегда помеха. Над Крымом небесный свет, только не ваш, а Чехова. Харя глотает дым, лузгает нагло семечки. Да не нужен вам этот Крым. Крым. Сонетов Мицкевича. Браво! Ах, этот странный ветер странствий, веселый, ветреный чудак, он сменит время и пространство из любопытства, просто так. Я в эту ересь впал, как в детство. Скорее, как, меня спроси, есть путешествие посредством вращения собственной оси. Мелькают параллели улиц, меридианы мостовых, в какой мы век с тобой шагнули, теряясь в улочках кривых. А мне в ответ, да мы в квартире не переступили и порог. Запомни, каждый в этом мире есть перекресток всех дорог. Пусть ведут дороги мира в вечный Рим. Этим летом уплыву на остров Крым. Там и море, где качается прибой. Вновь увижусь я с тобой. Я парус жизни натянул на память пяльцы, но не иглою до крови я ранил пальцы. Я выбирал своей любви былые осколки, хоть были все они хрупки, остры и колки. В толпе, в мелодии знакомой и в стихах, в старинном парке, что на крымских берегах. Я тихой глазью вышивал над бездной моря. Судьбу я сглаживал свою с волнами споря. Но стали руки от того лишь чуть смуглы. Не обкатались в гальку острые углы. И неизбывные останки катастрофы меня пронзали, как пронзают рифмы строки. Я метил крестиком их вперемешку с бурью. И я крестил вот так весь Крым своей любовью. Дякуємо дуже.
Еще два стихотворения. «Фонтан слез». «Ступив под сень земного рая, хвала Аллаху и поэту, обрел фонтан Бахчисарая, тот самый, гением воспетый, ключом струится подсознание, роняет капли тихий плес. В раю всегда нас ждет изгнание. Так вот в чем тайна этих слез». Ну и последнее стихотворение. Я им презентую вот только что родившееся Харьковское общество друзей Крыма. Стихотворение называется «Объявление». «Объявление. Ищу друзей на вкус и цвет, люблю встречать в Крыму рассвет. Смешая во флаконе лето и берег, памятью согретой, где лавы стылый грозный лик, роняется в море сердолик, и море, что у ног ласкалось, в котором счастье расплескалось, куда навстречу с синевой входил с разбега головой, и как полета повторения, в воде свободное парение, и от великого немого синематограф дна морского, и камушек куриный бог, что отыскать на дне я смог, чтоб сквозь окошко амулета продеть, как нитку, лучик света. И из альбома фотоснимки, где я с любимой в обнимку, и ужин, съеденный по-братски, что только из сетей рыбацких, и огоньки в туманной мгле, и свет сигнальный на скале от маяка, что ждет ответа, и предвкушение рассвета, и чайки крик протяжно-нервный, и волн прибоя рокот мерный, к себе влекущий год от года. И еле слышный запах йода, и запах трав степной яйлы, и можжевеловой смолы, и вечно юный кипарис, и серпантин, бегущий вниз, туда, где с памятью согрета уходит вдаль с дельфином лето. Добавлю капельки каприза, соленый сбрызг, и свежесть бриза, и облачно-ванильной ваты, плывущей в зареве заката, и лунной кожицы цукат, и стрекотание цикад, и звездопада, лунные ночи, и горизонта многоточия, где море с небом жаждут слиться, чтоб в сердце песнею продлиться. Пусть совершенства в мире нет, но есть друзья на вкус и цвет. Спасибо им за то, и это за вдохновение, и за лето, за можжевелову смолу, за одинокую скалу, за песню, что как парус вьется, за то, что сердце слева бьется. Дякую вам, Сергій. Спасибо. Я прошу Євгена, Людмила також долучатися. Дійсно, для кожного Крим свій, і краса Криму ось надихає дійсно на такі строки. Євгене, що для вас Крим? Ну, Крим – це моя батьківщина, от. А Крим – це є моя Україна. Да? Я там народився, я там виріс, я там отримав першу освіту. І, напевно, почну з цікавого факту. Недавно їхав автостопом з Вінниці до Тернополя. Мене підвозила одна пара, вони спитали, чим я займаюся. Я сказав про свою освіту, да? Сказав, що там вчився в Харкові. Вони кажуть, а, так ви з Харкова, може вам удобні говорити на русском язикі? Говорю, ну, да, я в Харкові вчився, родом-то я з Криму взагалі. Так дивляться, ага. Вот. Тому, в принципі, я так... То з якою мовою з вами спілкуватися так? А, зі мною можна різними мовами спілкуватися, можемо по-англійськи поговорити. Це ж залежить від середини, не те, що ми говоримо. А якщо коротко казати, що для мене Крим, це реально та батьківщина, на яку я зараз просто не можу поїхати. Чесно, да, я за ним дуже сильно сумую. І, наприклад, я буквально був недавно в Одесі, я вийшов до Чорного моря, я не хотів нікуди йти. Я виріс в Ялті, і мені реально цього не вистачає. Не вистачає тих маленьких вуличок, не вистачає того клімату і так далі. От. Але розумієш, це важкі часи, і все залежить від нас. Все залежить від нас те, як ми зараз будемо боротися. Боротися не силою, а боротися інформаційно. Тому я реально, коли почув від Вікторії, що от створило таку дуже хорошу ініціативу, як «Друзі Криму», я дуже сильно зрадів. Напевно, перед тим, як розказувати, що для мене цінність Криму і чим я там займався, да, там я зроблю такий приклад, чому ця ініціатива саме важлива. Завжди, що у нас на території материкової України, да, що на півострові Крим, люди розділяються на три основних класа, якщо казати про інформаційні пространства, простіри. Є люди плюс, які зараз в Криму. Це малий відсоток, 5 до 10%, чесно. Це ті люди, які за Україну. Вони вважають себе українцями і щиро вірять за Україну. Є люди мінус. Це ті, які вважають, що Крим – Росія, русський мір і так далі. Ну, от, якби, по факту. Але цих людей, ну, давайте так, ладно, добре, відсотків 30. Ну, по факту, чесно. А є люди нуль. Це просто люди, які не, чи не знають, що робити, чи вони, якби, тримаються за якісь виплати, да?
чи просто ну, людям лишь би все було хорошо. І тепер треба подумати, чи є сенс зараз боротися з людьми мінус, да, там, які активно там виступають з Росії. Ми ж інформаційно зараз на територію України намагаємося якось там кидати, от ви не праві, да, там, хто каже і так далі. Може сенс почати впливати на людей нуль і зробити їх за Україну плюс, і збільшити свій відсоток. А це може тільки, от, наприклад, такими ініціативами, да, показуючи, що ми харків'яни, да, але Крим – це для нас маленький шматочок нашої батьківщини. І ми любимо його дуже сильно, любимо тих людей, які там. Тільки зараз людськими відносинами, да, там, і от створює це інформаційне пространство, чим більше буде таких ініціатив зараз, тим більше буде збільшуватися патріотизм на території Криму. Я виріс там, я навчався в першій українській школі на території Криму, в місті Ялта. Причому я дуже сильно дивувався, я пам'ятаю, в 2005 році була відкрита українська мова, мовна школа в Сімферополі, сказали, о, це перша школа в Криму. Я вже так років так 7 навчаюся в Ялті. Вот. Школа була дуже маленька, вона була побудована на дитячому садочку. Тобто це була садочок, школа і гімназія. Тобто вона сумістила в собі три основних етапи. Тобто я туди ходив в дитячий садочок, після того пішов в школу. Там навіть не було спортзалу, це була маленька територія. Да? Там за багато часів при різних президентах та парламентах нам обіцяли цю школу побудувати велику і так далі. Навіть там якесь будівництво розпочиналося, але школа як була маленькою, так і залишилася. Але не дивлячись на те, вона для мене рідна. Бо я я розумію тепер, чому я українець, чому я люблю свою державу. Да? Я там вивчав історію, я там спілкувався українською мовою. Там не було ніякої різниці, чи ти російською говориш, чи ти українською. Я однаково вчив російську мову, однаково вчив українську мову. Да? Саме цікавий момент, це, до речі, про те, от я зараз багато з ким спілкуюсь, мені задають, а що от Україна зробила для Криму? Да, там? І починають уходити в радянські часи. Я кажу, а давайте трохи далі. От чесно, от я, наприклад, зараз чув прекрасну історію про Крим, да? Я можу сказати, такого навіть в етнографічному музеї в Криму не розказують. Те, що зараз розказали. Тільки на ОТБ. Таке тільки на ОТБ. Це по факту. І те ж саме зараз, наприклад, багато кримчан не знають про дуже відому людину, да, іменем якої була названа моя школа, це вона була імені Степана Руданського. Це український поет, який народився на Вінницькій області, да, там Подільський край на той момент. І він там навчався в духовній семінарії, закінчив в Петербурзі в медичній академії і попросив направлення в Крим. Він туди приїхав. І цей шматочок землі, він там прожив з 61-го до 73-го року, але цей шматочок став для нього рідним. Він там розвивав український фольклор, він писав вірші, так і про Крим, і про Україну. А мало того, людина працювала лікарем. Причому людина приймала всіх завгодно, чи є у людини гроші, чи нема. В той момент, коли в Ялті була епідемія холєри, да, от, дуже сильний, він жертвує своїм здоров'ям, якби допомагав іншим. Ця людина, ну якби, що ще такого да, до прикладу, ця людина побудувала відкритий фонтан, да, він називався, але це, по суті, був перший фонтан, де була пітєва вода, де люди могли її набирати. В фонтані можна було пити воду? Фонтан для пітєвої води, для мешканців, угу. Да, там, де люди могли ну, там, не десь гір ходити набирати, да, це була централізована подача в центральний фонтан міста, де люди набирали воду і тим самим зменшивши приступи холєри в Криму. І це зробив українець, да, там, і да, він не народився в Криму, але Крим став для нього рідним. І зрештою школу назвали. Да, школу назвали, і в його честь там був його маленький музей. Мало того, він похований в Ялті. Але я можу сказати, навіть нема пам'ятника йому. Ну, це до прикладу. І він автор чудової пісні. Да, він автор дуже чудової пісні. Називається «Пою вітряна в Україну». От, ця пісня перекладена практично на всі мови світу. От, я прочитаю перші 4 рядки, а так раджу просто всім послухати, вона реально неймовірна. Повій, вітряна в країну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре о півночі. Вона дуже-дуже красива, дуже своєрідна, дуже цікаво сповняється різними ансамблями і так далі. Якщо коротко ще казати, да, там, про українських митців і так далі, да, там, насправді в Крим завжди приїжджали відомі люди, як із території Російської імперії, так і з території постійно різних, ну, якби України, якби там не було. Свій будиночок там мала Леся Українка. Да. Дуже, до речі, цікавий момент, в Ялті, я пам'ятаю, був, я ще тоді вчився в школі, це були мої останні класи, в Ялті відкривався пам'ятник імені Тараса Шевченка. Я б сказав, що практично все місто було на його відкритті. І всі шанували цього поета. І всі розуміли, що це. І тому зараз, напевно, хочеться сказати, що ми дуже сильно програємо в інформаційному просторі.
Ми загубили в Крим не із-за того, що там люди, місцеве населення чи дуже сильне військо було. Ми просто не змогли створити той інформаційний простір, який був вложив для людей кримчан. От. Якщо коротко говорити. Лінур точно згоден. Він а можна мені немножко маленький вопрос? Да, да, звичайно, да, звичайно, звичайно. Скажіть, пожалуйста, ви жили в Криму многое время. А ви можете назвати хоча б один релігіозний конфлікт в Криму? Религиозный? Да. А, могу сказать. Православные Московского патриархата не давали проводить фестивали. Нет, не давали проводить фестиваль йоги и восточных искусств. Я что хотел сказать на эту тему? Я с исторической точки зрения, вот тут профессиональный историк, он меня, конечно, сразу поправит. Я не помню каких-то глобальных религиозных конфликтов. Караимы, например, всегда дружили с мусульманами. Мусульмане дружили с караимами, с крымчаками, с христианами. То же самое. Я вам сейчас, вот, кстати, добавить к вашему вопросу. Если кто был в Бахчисарае, да, там, то там подниматься на скалу, ты поднимаешься через три религии. Да, там, начиная, да, с христианства, да, мусульманцев символ, и так далее. Да, да, это символ от Крыма. Супер. По правде, в Крыму никогда не было никаких конфликтов. Я был одним из первых организаторов Дня Соборностью Украины в 2011 году, когда на набережной города Ялта более 1000 студентов брали за руки в честь единения всей Украины. Поэтому, как скажет, Крым, да, он многонациональный, там много разных народов. Вот, но... Багато різних релігій, які дійсно можуть жити, можуть... Я можу сказати тільки одне. Всі ці релігії дуже добре себе почували у незалежній Україні, а не зараз те, що там відбувається. Можна дуже маленьку мисль, дуже важливо. Мені кожен раз, дуже коротко, кожен день спрашують, що таке істинна релігія. Істинна релігія – це та, яка нас об'єднує, коли ми відчуваємо родство з іншим чоловіком, вне залежності від того, яку конфесію він сповідує. Але, к сожалению, іменно за один год все изменилось. Там появились те вещи, которых никогда не было. И я считаю, что наша первоочередная задача, как граждан, как верующих людей, как друзей, находить точки соприкосновения с этими людьми, уникать всех вот этих конфликтов, искать что-то общее. Религия, культура, кухня, родственные связи и так далее. Я считаю, что вот это самый конструктивный вариант. Дякую. Лінуре, прошу, також питання, як і до Євгена. Що для вас Крим? Доброго дня, салям алейкум. Для меня Крым – это, наверное, та маленькая моя родина, которую у меня действительно просто взяли и наглым образом украли. Потому что, находясь сравнительно недолгий период в Харькове, да, я полюбил этот город, он мне очень нравится, но все-таки, когда ты приезжал в Крым, ты чувствовал, что это, да, это твой родной воздух, тут твоя родная культура, когда ты приезжаешь домой, мама готовит манты, чебуреки, самсу и так далее. Все-таки за 22 года моей... Сестринка потекла у всех зараз. За 22 года моей жизни это наложило на меня определенный след, и я действительно за этим очень скучаю. И именно это, наверное, в прошлом году нас, вот, студентов с Крыма, объединило в мысли, когда так называемое правительство Крыма запретило проводить траурный митинг, посвященный дню депортации. Мы решили все-таки, если нам не дают проводить такое мероприятие в Крыму, так проведем мы его в Харькове. Мы действительно провели, мы были очень рады, когда нам откликнулись на наши просьбы активисты Евромайдана, Автомайдана, даже просто патриоты, которые нам во всем помогали и оказывали помощь. Также в этом году мы хотим провести 17 мая вечер реквием памяти жертв не только крымско-татарского народа, но и всех народов, которые были депортированы из Крыма, потому что это действительно трагедия. Даже с детства помню рассказы своей прабабушки. Она, будучи, муж был партизаном, впоследствии так и следов его не нашли, потому что он пропал без вести. Она, будучи молодой девушкой, по сути, с двумя детьми на руках, пережила депортацию. И просто такие истории слушать без слез просто невозможно, и это действительно боль моего народа. Саме я хочу вас запитати, як ви як студент, ви ще ж навчаєтесь, так? Да. Яким, ну, скажімо так, якою була ваша адаптація до Харкова, до життя у Харкові? Мені здесь було
очень уютно с самого начала. Я сразу нашел со многими ребятами со всех областей Украины, как с западной, так и с восточной. Потому что у меня даже в группе учатся ребята с Тернополя, с Ивано-Франковска, с Донецка, с Луганска, неважно. Я сразу нашел общий язык со всеми, и никогда не стояло религиозные проблемы, национальные проблемы, либо языковой. Тобто, коли чули, що ви з Криму, це нормально сприймалося, абсолютно. Так? І дійсно, ну просто є, ну, по-різному сприймають, і дійсно однолітки, так, і можуть бути різні стосунки, тому я вас запитую. І дійсно добре, що все гаразд. Mm. Наша програма наближається до завершення. Я прошу пані Вікторію, скажімо так, підбити такий підсумок і, власне, проанонсувати подію, яка планується цими вихідними в Харкові. Ну, шановні друзі, ви бачите, що таке товариство друзів Криму і що таке Крим для Харкова. Мені дуже приємно, що разом ми тепер будемо координуватись з нашими друзями, кримськими татарами, що ми цей день, який називається День Криму в Харкові, проведемо разом з самого початку, з 10-ї години і до кінця, власне, до 10-ї вечора. О 10-й годині на вулиці Кузнєчна, 24, в Країмській кінасі, це на перетині Гамарніка і Кузнєчної, буде наш пролог, буде трошки музики. Це те, що підготували наші друзі караїми. Після цього ми разом з Олександром і ще деякими краєзнавцями з Харкова проведемо чудову, сподіваюся, що дуже сподобається, подорож дослідження, яка називається, Олександр назвав її «Харківський Крим», і це дуже влучно. Люди дізнаються таємничу історію про зеркальну струю, дзеркальний струмінь, який я тут бачу в студії. Це вже символ Харкова, але він теж поєднує нас з Кримом. От і, власне, після нашої екскурсії ми завітаємо до маленької художньої галереї, де побачимо результати кримських пленерів наших харківських митців. Після того буде о 4-й годині, о 16-й, починається наша подія, яка власне, називається «Крим від депортації до окупації». Це буде віче, як завжди, коло Тараса Шевченка. Там будуть художні колективи, в тому числі буде чудовий вірменський гурт «Аракс», який покаже композицію «Пам'ятаю». Буде виступати, будуть наші харківські студенти, театрали, які підготували композицію за творами, кримськими творами Лесі Українки. І після нашого віче, після того, як ми послухаємо наших спікерів, наші дебати, як завжди, буде вільний мікрофон. І після того ми, звичайно, підтримуємо наших друзів на площі Конституції о 6-й годині вечора, тобто о 18:00, відбудеться вже вдруге, як і минулого року, вечір реквієм. Будь ласка, про це два слова, якщо можна. У нас вже не залишається часу майже. Ну, то завітайте до нас і стежте за нами. У нас є наші всі повідомлення на Фейсбуці у групі «Друзі Криму». Дякую вам за участь у нашій програмі. Я хочу сказати, що довершить, власне, тематику нашого сьогоднішнього ефіру кліп кримсько-татарської співачки Джамали «Чому квіти мають очі». Слід сказати, що Джамала – це якраз є приклад такого поєднання кримсько-татарської культури корінних народів Криму в такому загальноукраїнському контексті. Чудовий приклад. Вона є родом з Кичу-Кузень, селища, яке Малорішинське називається. І от якраз зараз її творчість ми почуємо. Дякую вам за участь у нашій програмі. Барвузка. Я прощаюся з глядачами каналу ОТБ. Всього найкращого. До побачення. Чому квіти мають очі? Чому так самотні ночі? Лише на мить з'явився ти. Лагідно шепочуть, чекають.
Знай тут.